Дорогі наші брати і сестри, музиканти, солісти, хорісти, наші левити, які звершують музичне служіння у помісних церквах. Наприкінці січня ми раді вас бачити на черговій конференції «Служіння, творчість, місія». Для нас важливо, щоб кожен із вас міг духовно зростати, бути кваліфікованим в служінні і посвячено служити на ниві музичного служіння. Ми знаємо, що такі зустрічі, такі конференції, вони приносять не тільки підбадьорення, але показують нам нові горизонти, як ми можемо краще служити Богу і через музику вести всю церкву, в якій ви служите, до поклоніння і прославлення Господу. Коли ми війдемо в небо, закінчуються наші проповіді, місіонерські подорожі, утворення нових церков, але ми всі будемо співати нову пісню. І тому ви служителі Небесного Царства. І ми хочемо, щоб ви вже тут на землі ви робили це відповідально, предстоянні перед Богом і перед людьми. Нехай це принесе плід для кожної церкви і нехай це поширить Царство Боже. Запрошуємо вас на цю конференцію і знаємо, що ви отримаєте благословіння, яке потім передасте у ваших церквах. Чекаємо вас і хай Бог благословить.